Доброго дня. Скажіть, доброго. Яка у вас є кава? Різна. Є арабіка та робуста. З однієї з точок кави на виніс лунає українська мова. Тут про нові вимоги спілкування українською знають. Проте бариста Кирило зізнається, зустрічати клієнтів державною мовою для нього поки незвично. Мені незручно навіть зараз, тому що я розмовляю російською мовою вдома та на вулиці. Я не вважаю, що це потрібно. І в сфері обслуговування та в інших сферах. В аптеці перевірку теж пройшли. До покупців звертаються українською. Зручно, незручно, але треба переходити, бо це державна мова. А от на міні-ринку у середмісті Дніпра все ще багато вивісок російською. Через локдаун непродовольчі кіоски зачинені, тому заходимо в магазин «Солодощів» по сусідству. Тут всі написи державною мовою. Доброго дня. Доброго. Скажіть, які у вас є цукерки? Пташине молочко, столічне, стріла, будь ласка. В іншій ядці продавчиня закону дотримується. Проте, каже, мовними нововведеннями не задоволена. Мені це не подобається, тому що силою ніхто не може заставити розмовляти на якісь там мови. Я знаю і українську, і російську, але мені не подобається цей дебілізм. В одній з популярних пекарень Дніпра якраз почали змінювати цінники на українські. Чому у вас написи російською мовою? Ми от переділюємо. Ви ж знали, що 16 січня закон? Так. Да. А чому ви російською розмовляєте? Що я не вмію по-українськи розмовляти. Інформація про товари може дублюватися іншою мовою. Крім того, перейти на російську продавець зможе лише у тому випадку, коли про це попросить клієнт. Взагалі це дуже правильна ідея, тобто спілкуватися українською мовою. Це державна мова, якою має володіти кожна людина, і якщо це є в сфері обслуговування, вона спонукає людей спілкуватися українською. Для мене все одно по язик буде. Я вважаю, що, мабуть, чоловіку, на якому язикі комфортніше общатися, краще на такому і общатися. Тому що якщо чоловік, наприклад, вирос в русскоязичному обществі, як йому розмовляти на українському, якщо йому неудобно? Що мова не грає ролі взагалі. Любити країну треба на рідній мові. У мене рідна російська мова, я з вами розмовляю українською. Якщо обслуговувати українською вас відмовляються, ви можете звернутися до керівництва закладу або на гарячу лінію установи. Якщо і там відмова, можна надіслати скаргу до мовного омбудсмена. На порушників чекає штраф від 5 тисяч та до 6 800 гривень. Щодо штрафів. По-перше, вони не стосуються громадян і жодним чином не можуть застосовуватися до відвідувачів чи клієнтів. Говорячи про штрафи, йдеться саме про суб'єкти господарювання і тільки у випадку, якщо їхні працівники відмовляться спілкуватися українською мовою. Але важливо зрозуміти, що штрафи не самоціль. Накладати їх просто так ніхто не вправі. Тільки за умови фіксації випадків порушень та винесення спершу попередження, яке має бути виправлено впродовж року. Штрафи за порушення закону про мову почнуть діяти 16 червня 2022 року. Тож у працівників кафе, перукарень та АЗС є час призвичаїтися до нових правил. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».